Україна застосувала турецькі безпілотники «Байрактар» для того, щоб оперативно і хірургічно точно зупинити ворожий обстріл. Наскільки ефективне використання такого озброєння на лінії розмежування з тимчасово непідконтрольних Києву територіями Луганської та Донецької областей? Як Росія може протидіяти атакам з неба? І які перспективи виробництва вітчизняних дронів? Поговоримо з нашим гостем. Це Валентин Бадрак, військовий аналітик, публіцист, письменник, директор Центру дослідження армії конверсії та роззброєння. Вітаю вас у часі за Грінвичем. Доброго дня. Як, на вашу думку, чи доцільно використовувати байрактари не лише з розвідувальною метою, а й з зупинкою таких дій агресора? І чи можна трактувати це порушенням мінських домовленостей? На мій погляд, це дуже вдалий епізод нашої війни. І, можливо, він стане віхою нових якихось використань, новітніх озброєнь, новітніх технологій. Бо, в принципі, це є приклад асиметричного ведення війни. Підхід, який не є лінійним, підхід, який не є традиційним, і підхід, який дозволяє за рахунок технологій здійснювати серйозні речі. Незважаючи на істерію, яку викликало застосування байрактарів і в Росії, і в деяких західних країнах, там, наприклад, в Німеччині, ми мусимо і маємо це робити і далі. І працювати над тим, щоб кожна атака цих терористичних російських угруповань не залишилась без відповіді. Це надзвичайно важливо. Це до того ж дуже вагомий психологічний чинник для солдатів, сержантів, молодших офіцерів, що армія розвивається, армія переозброюється. А на майбутнє це і можливість трансформації, це передумова для трансформації армії у професійне військо. Тому це дуже важлива подія. До речі, хочу звернути увагу, що вона відбулася вже за часів нового головнокомандувача Залужного. Да? І це також дуже важливий момент, бо це вже новітній підхід, не консервативний, як був раніше, а підхід такий, по нам стріляють, ми стріляємо, ми відповідаємо. Да? Це дуже важливо. Що стосується самих технологій, то питання, чи можемо ми розвивати і створювати байрактари тут, в Україні, на території України. Це давня історія, і ми знаємо, що ще в 2018 році розпочалася ця робота, і Укрспецекспортом була підписана угода з турецькою стороною створення спільного підприємства «Щит Чорного моря». Але чому воно ще досі не запрацювало, це підприємство? Тому що ми маємо в державному секторі негнучкі, такі закостенілі радянські підприємства, які потрібно перетворити на акціонерні товариства, і тоді взаємним обміном акцій можна буде створювати спільні підприємства і створювати, безумовно, виробництво. А що цьому заважає? Ну, раніше цьому заважала відсутність нормативно-правової бази. В цьому році, буквально от восени, було вже прийнято і затверджено закон, який ми знаємо як 3822, він про особливості реформування оборонних підприємств, який дозволить провести цю реструктуризацію і перетворити ці підприємства в акціонерне товариство. Ми бачимо, що це буде створено кілька холдингів, які будуть самостійно працювати потім на ринку, і вони зможуть працювати за світовими стандартами, за світовими правилами, тому що вони будуть, ну, фактично, нормативна правова база їх, ну, буде гармонізована саме до світових стандартів. Це нормально. Що стосується безпосередньо байрактарів, то ще під час цього підписання цих угод Укрспецекспорт повідомляв, що байрактари будуть нам обходитися на 35% дешевше. Це дуже важливо, тому що байрактари дуже коштовна річ для України. Пам'ятаємо, наскільки приблизно він коштує байрактар? Пам'ятаємо, ми купили у 2018 році комплекси, 6 фактично апаратів, 6 комплекс безпілотників, до них оці високоточне озброєння і пульти управління. За це сплатили аж 70 мільйонів доларів. Це дуже, це занадто коштовно. Власне кажучи, це і стало, напевно, поштовхом для КБ «Луч», наприклад, створювати альтернативний варіант, от «Сокіл-300». Тим більше, що це я до чого веду, що нам не треба зациклюватися на байрактарах. Це не єдина можливість. Тим більше, що «Сокіл-300», який створюється, він матиме
кращі характеристики. Він має вже українське високоточне озброєння, тієї ж розробки КБ «Луч». І він буде діяти, що дуже важливо, за будь-яких погодних умов, що не може «Байрактар» робити. Це дуже важливо, і цим треба займатися. А ще більш важливо, не те, що більш важливо, але Україна має сьогодні використовувати саме оці асиметричні підходи. Тобто купувати більш дешеві, але масові технології високоточного озброєння. Сьогодні у нас близько десятка підприємств розробляють безпілотну авіаційну техніку. З них два підприємства – це «Атлон Авіа», навіть три, бо якщо рахувати ще гелікоптер. Це «Атлон Авіа», це розробляє «Тихий грім», це баражуючий боєприпас, фактично дрон-кіллер, який може діяти на дальності 30 кілометрів. Це безпілотний гелікоптер, в цьому році вперше було представлено також приватною компанією «Рамзай». І цей гелікоптер вже може діяти на тактичній глибині до 80 кілометрів і може вражати двома протитанковими ракетами цілі противника на дальності 7,5 кілометрів. Тобто фактично 2-3 таких безпілотника можуть створювати рій і фактично деморалізувати, нейтралізувати мобільну танкову групу. Це дуже серйозна протидія. І гелікоптер може зависати, і його насправді за рахунок маневреності його дуже важко знищити. Ну і третє підприємство – це «Укрспецсистемс», також приватне підприємство, яке створює ще один тактичний ударний безпілотник, який армія може використовувати. Чому я звертаю увагу саме на тактичні безпілотники? Тому що безпілотники, ну, «Байрактар», який діє на відстані 150 кілометрів, він фактично є на межі оперативно-тактичного рівня. І, але «Байрактар», він і дуже коштовний, і він, тобто, треба під кожну подію використовувати. Не можна, наприклад, кулеметника знищувати високоточною ракетою. Да? Зрозуміло, що це буде нерозумно, нелогічно і дуже коштовно. А от використовувати різні види і різні можливості, це якраз було б під силу. В Україні поки що немає тактичних таких ударних безпілотників, і це треба робити. І треба робити на випередження, тому що Росія там вже каже, що в них є ланцети, але вона не може перейти до їх серійного виробництва. В тому числі, до речі, не може зробити це внаслідок санкцій. Тому що самі експерти російські визнають, що Росія може і блоху підкувати, але поставити підковиці для блохи, поставити в серію, оце вона вже не може. Тому що їм потрібні певні комплектуючі, яких в Росії немає. І для якоїсь партії установчої, так би мовити, вони можуть це знайти, там, контрабандною закупити. Там. Але коли йдеться про тисячі таких безпілотників, а потрібно саме москітні масові технології, коли ми можемо використовувати їх сотнями, і тоді, безумовно, це будуть боятися, тому що у відповідь буде високоточний удар. Тільки буде якась атака, у відповідь високоточний удар. Ну, в нас зараз є 12 «Байрактарів», ми плануємо зробити втричі більше закупити. Да. І заговорили про те, що вітчизняні «Байрактари» можна буде зробити, це недалека перспектива, не роки, а за кілька місяців можна приступити до виробництва. Наскільки це реально? І ну, через кілька місяців ми можемо побачити вітчизняні розробки завжди, от саме таких от на типі. Завжди це залежить від політичної волі. Тут ще, знаєте, питання в тому, у який спосіб ми будемо їх виробляти на території України. Це може бути завезення комплектуючих, і тут просто збірка така, да, зборочне виробництво. Так само нам пропонує, наприклад, американська компанія «Харріс» робити з радіостанціями. І для цього пропонує зробити нульове мито для таких комплектуючих. Тому що якщо комплектуючі будуть возитися з митом, як це зараз відбувається, то тоді і радіостанції, і «Байрактари» будуть ще дорожчі, ніж якщо ми їх купуємо повністю. Це одна справа. Але мені більш цікаво думати про справу, коли це буде спільне підприємство. Тому що ми з Туреччиною маємо величезні перспективи. Вже створено спільне підприємство з наших протитанкових ракетних комплексів, які розробляються і виробляються для турецької армії. І було б логічно, щоб дзеркально ми отримали технології виробництва «Байрактарів».
Тоді це буде не просто збірка, тут буде високотехнологічне виробництво, на яке українська сторона матиме ліцензію. І в тому числі, можливо, і якийсь експорт у треті країни за погодженням з турецькою стороною. Тобто це вагомий і важливий проєкт. Але якщо ми кажемо про такий проєкт, то раніше 22-го року, напевно, він не відбудеться, тому що ми чекаємо зараз введення в дію цього закону 3822, тобто трансформації самих підприємств. Якщо це відбудеться швидко, «Укроборонпром» нам обіцяють, що це відбудеться швидко, і що в 22-му році «Укроборонпрому» не буде, а замість нього будуть самостійні холдинги, які працюватимуть. Якщо це так, то це можна вітати і чекати тоді, що в 22-му році ми будемо мати «Байрактар» українського виробництва. А Росія може якось завадити, наприклад, якщо Туреччина не передала нам ці креслення, ці комплектуючі, завадити цьому співробітництву? Тому що ми бачили, як вже Росія відреагувала на те, що турецький «Байрактар» задіяли на лінії розмежування. І, можливо, Росія застосує якесь ембарго. Наприклад, цього місяця ми бачили, що вони відмовилися від турецьких мандаринів. Росія може якось діяти, якісь кроки. Росія, давайте розглянемо спочатку військовий шлях. Росія має дуже потужні системи радіоелектронної боротьби. РЕБовські системи російські, вони дійсно потужні, але може відбутися ситуація, коли вони будуть просто за відстанню не дотягувати до «Байрактара». Це дуже важливий момент, щоб ми могли використовувати системи, які будуть діяти на великих дальностях. Тобто без прямого зіткнення з військами противника. Саме таку філософію заклав у розробку «Соколу-300», це аналогу «Байрактару», керівник «Кабелуч» Олег Коростельов. Тепер щодо санкцій і можливостей. Дивіться, на мій погляд, Туреччині дуже вигідно мати з Україною розгорнуте військово-технічне співробітництво. Чому? Тому що Туреччина отримала від Сполучених Штатів санкції за те, що вона закупила і планує розгорнути, верніше, вже почала розгортати виробництво «Тріумфів». Це зенітно-ракетні системи С-400 російського виробництва. Тому для Туреччини важливо збалансувати. І коли ми маємо підтримку з боку Сполучених Штатів, а тут ще Туреччина з нами починає на розгорнутому масштабному рівні співпрацювати, то це і їй від цього користь. І Сполучені Штати у такий спосіб можуть заохочувати інші країни, власне кажучи, взаємодіяти з Україною. І це, до речі, гармонізує ситуацію всередині НАТО, тому що Росії саме за рахунок цих поставок зенітно-ракетних систем «Тріумф» їм вдалося фактично посварити Вашингтон з Анкарою. І ми пам'ятаємо там ці санкції щодо F-35 і все таке інше. Тому я вважаю, що для Туреччини буде вигідно. Що стосується російського туризму, ми вже пам'ятаємо період, коли збили російський літак, турецький ППО, і щось там Росія намагалася робити. Але потім знову всі полетіли на відпочинок в Туреччину. Насправді для Росії є зараз дуже мало можливостей для відпочинку. І тому російська влада навряд чи піде на ще більше утискання російських громадян. Мені здається, що цього не відбудеться. І тут дуже малий маневр у Путіна для того, щоб вплинути у такий спосіб. Давайте подивимося з іншого боку. Фактично, «Байрактару» не могли завадити ті підрозділи, які зараз є в ЛНР, ДНР. Вони безпорадні. Для того, щоб зупиняти «Байрактари», потрібно вводити якісь спеціальні підрозділи російської регулярної армії. На що може піти Росія? Чим вона може протидіяти? Який крок вона може зробити? Росія може, насправді, будь-який крок зробити. В тому числі і провокувати дискусію про те, що начебто Україна щось порушує, і у відповідь на це вона там вводить, наприклад, підрозділи зенітно-ракетних військ. І використовувати якісь зенітно-ракетні комплекси, в тому числі, можливо, там нового виробництва. Тут питання, достатньо суперечливе, тому що якщо
це буде разове використання, щоб продемонструвати світові, що Росія здатна там збити Байрактар і допомогти своїм угрупованням, то це можливо. Але в масовому вигляді це буде занадто коштовно. І для Росії використовувати зенітно-ракетні системи, які повинні використовуватися для знищення літаків, там, наприклад, багатофункціональних або винищувачів, і будуть знищувати безпілотну техніку оперативно-тактичного рівня, ну, набагато Росії не вистачить тут. І це така, на мій погляд, дуже непроста ситуація. Для нас що важливо? Для нас важливо застосовувати дуже раптово, ефект раптовості, неочікуваності, як це було зараз, це дуже важливо. І важливо застосовувати різні безпілотники, тому що якщо ми будемо застосовувати, наприклад, тактичні безпілотники на кшталт «Грому», які діятимуть на 30 кілометрів, так вони ще на порядок нижче коштують. І тому для Росії взагалі не буде якоїсь альтернативи, як їх збивати, як з ними бути. Бо використовувати якусь високоточну ракету, вони ж не мають таких систем, як, наприклад, залізний купол ізраїльський. І тому вони нічого такого не зможуть протидіяти. Єдине для них, можливо, залишається розвиток систем РЕБ. Тут ситуація не зовсім проста, і зараз дуже важко проаналізувати, де в Росії є пропаганда систем РЕБ, а де в Росії є справжня робота. Ну, от буквально сьогодні там італійська газета «Політіко» взяла і позитивно оцінила, ну як позитивно, тобто вона написала, що російські РЕБовські системи є великою загрозою. Як це робиться? Одна справа, це може бути проплачені публікації російських спецслужб. Ми знаємо, що Росія має дуже розгалужену розвідувальну мережу у Франції, в Німеччині, тому, до речі, в Сполучених Штатах. Тому поява якихось публікацій такого плану... Не можуть бути замовними. Це може бути просто замовлення, і воно не відповідає дійсному аналізу. Тому що Росія дуже багато, наприклад, казала про можливості своїх новітніх систем С-500, а західні фахівці, коли вивчили це, то вони фактично розповіли, що це не є така занадто новітня система, і це не є, принаймні, система такої потужності, як це виставляє Росія. Тому ми маємо просто діяти на випередження, маємо використовувати новітні технології. Як я вже зазначав, ми маємо використовувати різні технології. Тобто, наприклад, «Грім» або там виріб «Укрспецсістемс» – це до 30 кілометрів, гелікоптери «Рамзаю» там до 80 кілометрів, «Байрактари» – 150 кілометрів, і далі вже будуть «Сокіл-300», я сподіваюся, що вони можуть діяти аж на 1000 кілометрів, якщо встановити на них відповідну силову установку. Давайте пригадаємо Нагірний Карабах. Фактично, звільнення Нагірного Карабаху Азербайджаном показав новий тип війни, коли безпілотники можуть ефективно протидіяти великій масштабній техніці. З іншого боку, Росія, фактично, вона постачала більшість озброєння в Вірменії. Ну, це застаріле російське озброєння, і воно виявилося неефективним проти безпілотників. На що це вказує? Що в Росії немає цих елементів протидії? Чи насправді, ну, вона не хотіла в той момент їх показувати, застосовувати, щоб не встрявати в конфлікт? Ну, по-перше, азербайджанська війна, чи, верніше, наступ Азербайджану виявився для Росії неочікуваним. Але Азербайджан, ми знаємо, він готувався давно і попереджав давно про те, що він буде це робити. І ще є момент, який ми мусимо також сказати, що йдеться не тільки про безпілотники «Байрактар», йдеться про серйозне взагалі вагоме переозброєння Азербайджану, яке включало і ізраїльські системи, і високоточні боєприпаси, ну, і, безумовно ж, і турецькі системи. І, до речі, Азербайджан має деякі і українські системи, наприклад, ті ж самі «Кольчуги», системи розвідки, да, там українського виробництва. До речі, і вертольоти, ударне озброєння для вертольотів, хоча то вертольоти російського виробництва, але ударне озброєння робили якраз українці. Це те ж саме конструкторське бюро «Луч» і команда інших, в тому числі згадана мною компанія «Рамзай». До речі,
Саме це дозволило Україні зробити в себе оцю систему оптико-електронну систему наведення і наведення зброї, керування цією високоточною зброєю. І тому, коли ми кажемо про Азербайджан, так, ми підтверджуємо, це новий тип війни, це новітня війна. Саме такі війни приблизно будуть як війни майбутнього, коли будуть короткі, локальні, автономні конфлікти, які будуть вирішуватися, розв'язуватися і високоточною зброєю, і технологіями, я б сказав би, нетрадиційними технологіями. Це може бути і електромагнітна зброя, до речі, в Україні розробляється електромагнітна зброя. Це і удосконалення систем радіоелектронної боротьби. У нас дві компанії в Україні, дуже серйозно, до речі, приватні, цим займаються. Це компанія «Укрспецтехніка», яка робить полонези, анклави, дуже серйозні. І це компанія «Проксимус», яка робить «Буковель». Також всі ці речі, вони обкатані, так би мовити, війною. Я чому згадую це? Тому що я кажу, що в Україні є ці технології. Є технології асиметричної протидії Росії. Ми маємо це робити. Для нас приклад Азербайджану може полягати в тому, що ми мусимо озброюватися по-різному. Да? Не тільки на щось одне акцент робити, а робити акцент на різні речі. І високоточні боєприпаси, високоточні протитанкові комплекси, в тому числі українського виробництва. Тут варто згадати і про переозброєння армії, але наскільки цього року в бюджеті передбачено лише 1 мільярд доларів, це на сума мізерна для того, щоб розбудовувати наші ракетні війська, розбудовувати військові кораблі. На жаль, це традиційно. Це традиційна проблема України, і її слід вирішувати кількома способами. Є способи для вирішення цієї проблеми, і ми пропонуємо ці способи. Перше – це розвести рівні розвитку технологій. Технології, які потрібні Міністерству оборони сьогодні для забезпечення Збройних сил, це і є той згаданий вами мільярд доларів. А є ще технології, які можуть розроблятися в межах просто роботи держави, наприклад, в межах Мінстратехпрому, де створена агенція оборонних технологій, і там можуть розроблятися і технології майбутнього, наприклад, ті ж самі розвідувальні супутники, ті ж самі, скажімо, та ж сама високоточна зброя або електромагнітна зброя, різноманітні системи радіоелектронної боротьби, які ще сьогодні є сирими і не можуть бути використаними для армії от сьогодні і зараз. Це в тому числі і ракетна зброя. Нам потрібно не тільки думати там про, скажімо, там Петріот чи там залізний купол, як це сьогодні відбувається. Нам потрібно думати про власний зенітно-ракетний комплекс і розпочати такі розробки і досягти цього. Тому що якщо ми бачимо, що Німеччина нам на 8-му році війни відмовляє у продажу зброї летальної, то це означає лише одне – ми мусимо бути незалежними. Ракетна техніка є тією технікою, де Україна може бути незалежною. Вона робить це самостійно, на відміну від, умовно кажучи, там, бойових літаків, там, тих самих зенітно-ракетних систем. Якщо ми не виробляли бойові літаки, то, напевно, нам треба взагалі відмовитися від такої думки. Ну, принаймні, ми не можемо про це думати сьогодні з мільярдом доларів, про бойові літаки. Хіба що за якоюсь програмою нам зможуть це зробити наші партнери, зокрема, там, Сполучені Штати Америки. Ну, говорячи про партнерів, після застосування байрактарів Росія заявила, що Україна перетнула межу і намагається відновити конфліктну ситуацію. І тепер Москва нібито нарощує війська на кордоні з Україною. Про це повідомила цього тижня газета «Вашингтон-Пост» з посиланням на власні джерела у військових відомствах Сполучених Штатів та Європи. Навіть з'явилося відео, як переміщаються потяги з військовою технікою та колонами танків. Водночас українське РНБО та Міноборони не бачать нарощення військ, переконані, що такі переміщення – це елемент психологічного тиску.
Що ми спостерігаємо, так це значна кількість військових переміщень з російського боку на кордоні з Україною. По суті, нічого відверто агресивного. Ми бачили це раніше. Нам відомі сповіщення про нечувану російську військову активність поблизу України. Ми й надалі продовжимо консультації з союзниками та партнерами щодо цього питання, як це робили і раніше. Не можу говорити про наміри Росії, але будь-яка ескалація чи агресивні дії викличуть велике занепокоєння у Сполучених Штатів. Ми виступаємо за дипломатичне вирішення конфлікту на сході України. Як, на вашу думку, таке переміщення військ – це все-таки елемент залякування? Чи справді Росія готується до якогось масштабного наступу? Коли готуються до війни, до справжньої, то маскуються і роблять це приховано. А коли відверто демонструють такі речі, то це означає лише одне – це рекламна акція. А взагалі-то Росія дуже не любить, коли отримує якийсь удар. В Росії була дуже велика паніка, коли Туреччина збила її літак. І сьогодні та ж сама істерія через використання Байрактару. Це буде, ця істерія буде, вона буде нарощуватися, але якщо ми будемо сміливо діяти на відповідь, то фактично, і коли ми примусимо оці терористичні угруповання боятися Збройні сили України, тоді ми досягнемо ситуації, коли Росія буде лише щось казати з трибун, лише щось демонструвати, і ми все менше і менше будемо вразливою мішенню. Поки що, на жаль, ми ще залишаємося вразливою мішенню. І що ми, взагалі-то, що ми, якщо глобально, що ми бачимо? Ми бачимо, що 21-й рік став роком, першим роком початку українського переозброєння, фактично. Да? Хоча ми раніше отримали перші байрактари, але починається історія, коли вони використовуються. Надалі, в 22-му, ми плануємо отримати перший дивізіон ракетних комплексів «Нептун» берегових. І надалі нам треба рухатися більш активно у сфері переозброєння. Ті ж самі «Вільха-М», які можуть бити на 130 кілометрів, високоточні системи залпового вогню. Це також дуже серйозна система. Ну, бачите, якщо Арабські Емірати купують цю систему, то це потужна зброя, високоточна. І тому треба зважувати на це. І треба більш серйозно переозброюватись, але для цього, як ми казали раніше, треба щось зробити з оборонним комплексом. Да? Треба його привести в таку можливість. Про технології я казав, про розвиток. Інший шлях – це можливості, ну, про агенцію розвитку технологій. Інший шлях – це можливості залучення приватного бізнесу. Приватний бізнес готовий прийти, але приватному бізнесу потрібні прозорі умови і потрібні ситуації, коли приватні компанії будуть в рівних умовах державними. Ну, я наведу приклад. Одна приватна компанія, яка бере участь у створенні, у виробництві цього ракетного комплексу «Нептун», вона була вимушена за свої кошти здійснювати організацію виробництва. Тоді як державні компанії отримують від держави гроші і, або обладнання. Оце той, ну, нерівність оця. Так само, коли купується іноземна техніка, то просто береться за фактом, ага, Байрактар підходить, купуємо. Якщо купується українська, то там є так звані РКМ, розрахунково-калькуляційні матеріали, за які просто ну, душу виймають представники замовника з підприємств і роблять нецікавим взагалі роботу українських підприємств для української армії штучно. Тобто ми маємо ситуацію, коли держава має змінити підходи. Ну і в тому числі трансформувати оборонну промисловість, про що ми говорили вже. Ну, будемо сподіватися, що до ваших порад дослухається. Ця вся новітня техніка з'явиться в лавах Збройних сил України. Дякую за розмову. Нагадаю, в нас в гостях був Валентин Бадрак, військовий аналітик, письменник, публіцист.